Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля». Випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Далі ви побачите. Травмовані у ДТП, що сталося вчора поблизу Дунаєвець, мають право на страхову виплату. 200 підопічних Хмельницького притулку стерилізатора зимуватимуть у теплі. Учні 33 шкіл Хмельницького харчуються в їдальнях за новим меню. Пасажири автобуса, які вчора постраждали у дорожньо-транспортній пригоді поблизу Дунаєвець, мають право на страхові виплати. Про це розповів адвокат Антон Заболотний. Як отримати цю компенсацію та в якому стані наразі перебувають травмовані, дізнавалась наша кореспондентка. Наразі сюжет готується до ефіру, більше дивіться о 20:30. Стан травмованої, яка перебуває у нейрохірургічному відділенні Хмельницької обласної лікарні після ДТП, яка сталася учора, стабільно важкий. Про це каже лікар-нейрохірург медичної установи Анатолій Лозінський. За його словами, зараз проводять додаткові обстеження для визначення важкості травм та методики лікування. Хвора пройшла комп'ютерну томографію, рентгенологічні, лабораторні обстеження, огляди вузьких фахівців, травматолога, нейрохірурга, хірурга, загальні аналізи і лабораторні до обстеження. На дану хвилину стан хворої залишається важкий, стабільний, відносно свідомості, контактна, проте загальмована. По нинішніх даних обстеження, оперативних нейрохірургічних втручань, на ці дані, що ми маємо, ніяких, вона в даний час не потребує. Нагадаю, у дорожньо-транспортну пригоду вчора потрапив рейсовий автобус, який здійснював регулярне перевезення пасажирів. Внаслідок ДТП загинуло двоє людей та 11 травмувалося. Автобус, який здійснював перевезення, має дозволи на здійснення пасажирських перевезень. Про це кореспонденція Суспільного розповів головний спеціаліст управління Укртрансбезпеки у Хмельницькій області Сергій Панчук. За словами Інни Глеги, начальниці відділу комунікації Нацполіції в області, за фактом ДТП відкрити кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами. Станом на цю годину в поліції не озвучують попередньої версії причини ДТП, посилаючись на таємницю слідства. 200 собак Хмельницького притулку стерилізатора зимуватимуть у теплі. У цьому притулку перебуває на лікуванні і травмований пес Барсик, відео з яким розповсюдили хмельницькі зоозахисники у соціальній мережі. Завідувач Олег Кошовий розповідає, до морозів усі підопічні притулку матимуть персональні утеплені будки. Їх саме закінчують майструвати працівники закладу. 200 підопічних Хмельницького притулку стерилізатора зустріли нашу знімальну групу гучним гавканням. Директор каже, так собаки реагують на всіх чужинців, які заходять на їхню територію. Саме наближається час обіду, працівник притулку Ігор готує три види каші та м'ясний бульйон для них. Для цуценят, виходить, вариться рис, в першу очередь. Потім вариться гречка, теж для цуценят. Потім йде овсянка, десь кілограм. До 60-70 кілограмів. М'ясо є, ми от бульйон, це виходить, варимо постійно. Більшість харчів притулок привозять волонтери, каже завідувач закладу. Грошей, які виділяє міська влада, не вистачає. Зі слів Олега Кошового, на початку року, коли формували бюджет притулку, собак було вдвічі менше. Тепер їх 200. З початку цього року нам підкинули біля 60 цуценят. Ми їх теж не можемо викинути за забор, тому що вони не адаптовані. Місто виділило в 3 рази більше коштів на стерилізацію. Це 1000 собак і котів. Відповідно, і навантаження збільшилось. Тварин після стерилізації та інших хірургічних операцій поміщають у вольєри в критому приміщенні, колишньому корівнику. Застеклили тут вікна, вичистили більше машини, сміття. Ну і зібрали будматеріали і за допомогою волонтерів почали будувати. І фактично тут за 1,5 місяця, за 2 ми збудували 8 вольєрів. В ізоляторі наразі перебуває і Барсик, який травмував лапи, коли його волокли прикутого ланцюгом до машини. Для нього знайшлися нові господарі. Кожен місяць нам вдається десь середня так статистика 5 собак місяць пристроювати. Олег Кошовий каже, трапляється, що собак повертають в притулок. А цей пес, який сумує в вольєрі, надовго запам'ятає людей. Він потрапив в притулок з перебитим лопатою хребтом. Собаці зробили операцію. До всіх пролікованих навідується ветеринар. Привозять сюди собак зазвичай волонтери.
Майже кожен день у нас є якісь нові собаки, які постраждали від людей. Чи машина збила, чи десь в річки впала, чи ще десь. Отруєння дуже часто. Обов'язки 8 працівників притулку не ділять, каже завідувач, який сам власноруч майструє будки для нових підопічних. До холодів мають зробити приблизно 40 осель для цуциків. Ми до морозів готові, тому що ми привезли і терсою запаслися, і сіном, соломою. Так що всі будки будуть утеплені і все буде добре. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, у понеділок 18 листопада волонтери Хмельницької громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» розповсюдили у соцмережах відео, на якому видно, як зупинили автівку, до якої був прив'язаний собака із закривавленими лапами. З салону вийшов чоловік та пояснив, собака агресивний, тому він вирішив вивезти пса із будинку матері в Красилівському районі. Водія та його легкову машину впізнали користувачі соціальної мережі. Ним виявився Володимир Байдич, директор Державного архіву в Хмельницькій області. Начальниця сектору комунікації Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега розповідає, що за даним фактом у Красилівському відділі поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. Сам Володимир Байдич у коментарі Суспільному розповів, що віз собаку у поле після того, як пес двічі покусав його матір. Учні 33 шкіл Хмельницького харчуються у їдальнях за меню від телевізійного кухаря Євгена Клопотенка, котрий розробив 110 рецептів для українських школярів. Про це повідомила заступниця Хмельницького міського голови Галина Мельник. Додає, протягом року інженер-технолог Департаменту освіти міста перевірятиме кухарів навчальних закладів за дотриманням технологій приготування страв та спостерігає, які страви діти не їдять. Після цього коригуватимуть меню. Більше побачите у сюжеті Анастасії Збродової. У Хмельницькій школі номер 6 за меню від Євгена Клопотенка харчуються учні молодших класів. Після другого року на сніданок прийшли 150 учнів перших та других класів. Мені подобаються куріні навіці, помідор, риба. Тут дуже смачні котлети. Я не люблю кашу, макарони. Олександр Онофрійчук розповів, що йому подобалось у сьогоднішньому меню. Мені більше подобається вермішель із котлети. Кухар Хмельницької школи номер 7 Олександр Льозов розповів, страви видають протягом 10 хвилин до приходу учнів, аби зберегти температуру. Сьогодні в меню у нас макарони з нагетсами і помідорою свіжою. Нагетсами робили по рецептурі Клопотенка. І кожного дня ми подаємо свіжі фрукти. Сьогодні у нас це банани. І напій – це лимонад, ми додаємо імбир та лимони. Олександр Льозов додає, нагетси приготували з курячого філе, його перемололи, опанірували в сухарях та яйці, далі запекли в духовці. Вчителька 2-го Б-класу та заступниця директора школи Алла Остапець 18 років працює в школі. Каже, такі зміни у харчуванні потрібні. Зміни відбулися і відбулися в кращу сторону, тому що раніше давали дітям сердельки, сосиски, діти зараз більше дають м'ясних виробів. Інженер-технолог департаменту освіти Хмельницького Олена Співак розповіла, сніданок у новому меню коштує 13 гривень. Розробляла його за рецептами кухаря Клопотенка. Додає, у меню змінюється за сезоном фрукти та овочі. Перевіряю і допомагаю, і разом робимо закладки шеф-кухарями. Дивимося, як діти їдять, що діти не хочуть, ми його змінюємо і даємо щось новеньке. Звернула увагу, коли розробляла меню, на те, щоб діти їли дуже багато фруктів. Після моніторингу є страви, які вилучили з меню. Ми забрали фрикадельки рибні з меню і плов різотто солодкий, тому що діти його не їдять. У садочках, якщо діти це їдять, то у школах ні. Ми їх замінили на інші страви. Директор школи Сергій Ткач каже, з новим меню стало і менше недоїдків. Останній рецептурник, за яким проводилося харчування, був датований ще далекого 1990 року, це майже 30 років. За цей час змінилася велика кількість, по-перше, асортименту продукції, по-друге, самих страв, і тому необхідно було поновити якраз цей рецептурник. Голова громадської організації «Батьківська ініціатива» та мати школярки Ольга Яневич-Федишина каже, харчування за новим меню потребує допрацювання. Моя донька у 8-й школі, 4-й клас, і вони харчуються за Клопотенка. Ну, спочатку було таке, ой, нам дали гамбургер, ми такі всі довольні, чудово, але
ну, трошки суха, скажімо, да, їжа. З плюсів скажу те, що їй подобається, їм дають апельсини, їм дають багато овочів, фруктів, і це причому щодня. Харчуються в їдальнях за меню від Євгена Клопотенка у всіх школах Хмельницького, каже заступниця Хмельницького міського голови Галина Мельник. Ми проводимо профілактику харчування, що це означає, що діти не просто сіли за стіл і їдять, а вони знають, для чого їсти буряк, для чого їсти лимон, для чого їсти насіння гарбуза, для чого їсти горішки і так далі. Тобто діти з усвідомленням їдять ті продукти, які їм дають, і готовлять. І це називається здорове харчування. Галина Мельник додає, протягом року будуть спостерігати за тим, як харчуються діти за новим меню. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Майже 1000 листів цьогоріч написали до Святого Миколая діти, якими опікується благодійний фонд «Карітас». Про це розповіла соціальний педагог фонду Тетяна Власюк. За її словами, акція «Листи до Святого Миколая» відбувається щороку. Мета заходу – забезпечити подарунками та необхідними речами дітей з інтернатів та багатодітних сімей. Що просили підопічні благодійного фонду у Святого Миколая, дізнавалась Дарина Денисенко. Єгору Друзду 6 років. Сьогодні хлопчик вперше писав лист із побажаннями до Святого Миколая. У подарунок просить конструктора поліцейського швидкого допомоги. У Святого Миколая діти також просять. Машину. А ти? Машину. Тож машину? А ти що писав? Здійснити мрії малечі може кожен. Для цього треба прийти до благодійного фонду, вибрати собі один або кілька листів і купити те, що просять діти. Наразі написали понад 900 листів. Відгукується дуже добре. Багато листів школи беруть на себе. Батьки стараються дітям зробити приємне. Навіть деякі школи вже взяли 60 листів і дзвонять ще, давайте, ще мало хочемо, ще є бажаючі, які хочуть зробити приємне діткам. В цьому році листи з побажаннями писали вихованці 6 інтернатів, якими опікується благодійний фонд. Діти соціального центру Святого Миколая Чудотворця з особливими потребами та багатодітних сімей області, каже Тетяна Власюк. В загальному цього року планується 1000 подарунків, 1000 листів і 1000 подарунків. Є кілька діток, які потрібні ортези для ножок. Це дуже дороговартісні, ми будемо шукати благодійників, які зможуть батькам допомогти з цим. Акцію «Листи до Святого Миколая» благодійний фонд «Карітас» влаштовує в 10-те. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 35 учасників взяли участь у 7-х обласних змаганнях з радіоелектронного конструювання у Хмельницькому. Про це розповіла завідувачка відділу Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Оксана Шатайло. Як відбувались змагання, бачила Леся Боровець. Дмитро Мартинюк приїхав на змагання з полонного. Каже, 5 років займається радіоелектронним конструюванням, любов до якої йому прищепив його батько. Участь у змаганнях бере постійно. Цього року в лютому представляв Хмельниччину на всеукраїнських змаганнях. Сьогодні я робив плату на звукових імпульсів. Заробила не з першого разу, але все ж таки я добився того, що вона заробила. 71 бал по самій пайки плати. 86 балів по розробці плати і 55 балів по теоретичному заліку. Змагання проводять на базі професійного ліцею електроніки 7-й рік поспіль, каже завідувач відділу Центру науково-технічної творчості учнівської молоді Оксана Шатайло. Тут є всі норми дотримання, вимоги, де діти можуть паяти, демонструвати свої розроблені плати. Сьогодні заїхало змагатися 35 учасників, а це саме 19 команд, це з районів, міст і об'єднаних територіальних громад. Дитина, яка отримала перше місце, їде на всеукраїнські змагання, де ми також готуємо дітей. У змаганнях беруть участь учні гуртків з радіоелектроніки з усієї області, каже майстер виробничого навчання ліцею електроніки Олег Мартинюк. Сьогодні виготовляли плату до музичної шкатулки. Учням видається принципова схема, вони виконують, розробляють монтажну схему і виконують монтаж безпосередньо
безпосередньо сам вже, щоб вийшлося у нас експонат, який деталь, яка, от, кажуть, ви чули, як вона працює. Вже у нас визначається трійка переможців, перше, друге, третє місце вже будемо визначати ми між ними згідно положення, як вони розробили, які були помилки допущені, враховуючи теоретичний залік. Ну, покаже, як кажуть, те, як вони зробили. Переможців обирали у двох вікових групах. Відповідно, у них були завдання різної складності, додає Олег Мартинюк. Молодші у нас окремо оцінюються, старші оцінюються окремо. Просто у нас старша група – це від 16, 17, 18 вік. А молодші йдуть у нас вже там 10, 11, 12 до 15. У них легша схема, у них легше теоретичне завдання і полегшене виготовлення самої схеми. Якщо там у нас тільки на транзисторах, тут же використовуються мікросхеми. Переможці представлятимуть нашу область на всеукраїнських змаганнях. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. За підсумками сьомих обласних змагань з радіоелектронного конструювання, володарями перших місць стали Дмитро Мартинюк з Полоного та Віталій Маленчий з села Лісоводи Городоцького району. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!